Величезна пожежа спалахнула в Харкові, в Немишлянському районі. Після влучання шахедів в місце зберігання пального зайнялися одразу 15 будинків на 4 вулицях. Рятувальники всю ніч і ранок гасили пожежу. На згарищі знайшли тіла 7 людей. Загинула молода родина з 3 синами, 4 та 7 років і найменшому всього 7 місяців. З охопленого вогнем будинку не змогла вибратися і літня пара. Усі подробиці в репортажі Світлани Шакери з місця подій. 2 шахеди поцілили по Немишлянському району о 22:45. Люди почули 2 вибухи, а далі спалахнула пожежа. Безпілотники поцілили по місцю зберігання нафтопродуктів. Пальне розлилося і вогняною рікою потекло вулицею, спалюючи все на своєму шляху. У цій нафтобазі зберігалося близько 3800 тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельно розплавлену масу. Паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Пан Ігор каже, намагався разом із поліцейськими зупинити вогняну річку. Перекопували дорогу. Взрив сильний і вспишка, ярка вспишка. А потім тріск і гул. Мерзлий ґрунт, камні, ну якраз. Що питались, ковирялися, засипали. Ну, тоді ми з поліцією розбирали забор, весь палац тут теж. 15 будинків вздовж вулиці спалахнули вмить. Вогонь був такої сили, що до них не можна було підійти. Не всі мешканці встигли вибігти. Загинули 7 людей. В одному з будинків не змогла врятуватися родина з 3 дітьми. 2 хлопчиків так і знайшли в обіймах матері, яка намагалася їх врятувати. І у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків. Одна сім'я намагалася врятуватися у ванній кімнаті, однак все одно, там враховуючи ті обставини, фактично не змогли і загинули на місці. У цих людей загинули батьки. Літня пара теж не змогла вийти з охопленої вогнем хати. Свекро позвонила, сказала, що горить. Вона сказала, що от здесь, вот, говорить, вона в вікно наблюдає, говорить, бачить зарево. А потім перезвонила, вже почала кричати, що на дом перекинулася. Ну, от ми останні крики услышали, і все, більше вона на зв'язку не виходила. Отець паралізований, лежав. Вона інвалід, але вона ходила, але, видимо, вона не встигла. 200 рятувальників зі всього міста до ранку боролися з вогнем. Самих житлових будинків були врятовані 4 мешканці цих осель, а також 50 осіб рятувальниками спільно з правоохоронцями були евакуйовані. Олександр досі в шоковому стані. Не може усвідомити, що його будинку немає. Каже, із дружиною ледь встигли вибігти. Заходжу в хату, там вже не можна. Там вже така гарь, туман, нічого, фонариком нічого не пробачиш. Я щось полапав біля порогу. Все, думаю, ні, помру. І побіг. Тобто це зайняло десь 5-10 хвилин. Я ухоплюся за собачку і на вулицю, ну, в огород. І ось там ми. Домівки нема, нічого нема. Мені 68 років буде скоро. І я починаю життя спочатку. Тіла загиблих настільки обгоріли, що пізнавати їх будуть за допомогою ДНК-експертизи. Ми вже встановили сина, подружжя, які загинули. А також ми зв'язалися з родичами сім'ї, яка загинула. Зараз їде сюди родич, ми відберемо в неї ДНК, це сестра загиблого. І далі ми будемо проводити всі необхідні слідчі дії. Загалом з пожежі врятували понад 500 людей. Для постраждалих міська влада відкрила штаб допомоги. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».